Всем привет! С вами Блогер Артем, это канал Name. Сегодня у нас на обзоре iPad 4. Ось написано iPad и как всегда F. Мы его открываем. Ладно, він у мене трошки повився. І ось такий він у нас. Тут Touch ID поки ще нема. Тут написано Apple, iPad. Так же само деталь зобрана в Китаї, деталі американські. Тут зараз тут показує Wi-Fi. Тут показує Wi-Fi. Отут зарядку, скільки процентів. Отут дату, а отут скільки время. Коли передвигаємо, тут можна вводити пароль. І зараз я введу. Ой. Ось я виставив таку заставку. Тут можна скачувати ігри в App Store. Камера є. Ну і так же, як в айфоні, можна зробити, як, щоб зразу камера була. Камера у нас отака. Тут спишки нема. Є тут фото, відео, інтервал і 1х1. Ось такий у нас iPad. Тут, як і в айфоні, є, тут можна звук добавлять і збавлять. Тут авиарежим, Wi-Fi, Bluetooth, не беспокоить и блокировка ориентации включена. Я это все пока выключаю. Тут яркость, тут солнышко. Ну пока на все. Фото можно тоже сразу перейти. Можно камеру. Щоб на себе селфі делать. Ну і настройки тоже можно включать авиарежим, Wi-Fi, Bluetooth, уведомления по управлению, беспокоить, обои можно менять. Ну, Siri основные. Сейчас я вам покажу. Да. Ось така зарядка теж. І переходник такий я купив дополнительно. Ось так. Ось такий у нас. І отак делаємо. Ось. І отак. Ми вставляємо USB-шку. Тут такий роз'єм, як і в iPhone 5s. Включаємо. Тут так само. Молния, зеленка 49%. І якщо виключили авиарежим, то тут самолетик намальований. Ось тут, якщо ви неправильно ввели букву, то можна удалити ці цифри. Такий у нас iPad. Тут можна, щоб беззвучно, щоб було звуком, тут додати звук менше і більше. Можна додати більше, менше, звукові ефекти, безшумно, звонок. Такий у нас iPad. Тут є складки, можна по одной
Можна по 2, як ви захочете. Можна по 2. Ось такий у нас iPad. Ну і все. З вами був канал Нель і я Владимир. Всім пока.